Більше року без очільника і врешті головою апеляційного суду Тернопільської області став тернополянин, суддя цього суду Ігор Ваврів. Рішення Вищої ради юстиції від 22 жовтня 2013 року Вавріна Ігоря Зиновійовича призначено головою апеляційного суду Тернопільської області. Тож привітаємо його з цією комісією. Поважний гість новому керівнику не лише привітання привіз, а й завдання встиг перелічити. Перед вами Ігор Зинович постають складні завдання. Це і налагодження роботи з місцевими судами, і створення належних умов праці для суддів та працівників апарату суду, і запровадження в суді технічних новацій, наприклад, такі як організація розвитку. І про технічні новації, і про умови праці новий голова вже думає. Каже, з колективом спрацюється, бо сам вийшов з його лав. До призначення на посаду Ігор Ваврів був суддею цього апеляційного суду. До того працював суддею, а згодом заступником голови апеляційного суду на Черкащині. Проте починав свій шлях все ж на Тернопільщині. Щоб сказати, чи радий, чи ні, ну, в плані досягнення це якась, звичайно, щабель. Але ще раз кажу, що почуття відповідальності, особливо згадуючи тих людей, які очолювали цю структуру до мене, тих, кого, скажімо, з ким я довелося попрацювати, мені та Лідія Івана Деркач, Микола Володимирович Коломієць, який, на жаль, вже зараз не може бути з нами. То, чесно кажучи, вони так планку підняли суду, що мені буде, відчуваю, важко її втримати, але я буду намагатися це зробити. І хоча на представленні Ігор Ваврів був небагатослівним, журналістам пообіцяв плідну співпрацю, аби суд став ще відкритішим і доступнішим для людей. Колег же налаштував на відповідальну роботу. Ще раз дякую. Ну, а решту ми скажемо в роботі вже. Дякую.